Твоя бабуся бісить, що ти іще не знаєш. Весільників нікого ти зовсім не шукаєш. Весілля зовсім близько, часу менше року, а ти і не зробила жодного ще кроку. Декори, фуршети і весільні тости, ведуча запланує конкурси для гостей. Дружби, бутоньєрки, надто найтепліше. Чому ти враз забула про найголовніше? Церемонія весільна, весільна, весільна. Якою вона буде, ранкова чи вечірня? Якою вона буде, тебе я враз здивую. Зовсім не хвилюйся, під ключ організуємо.